Всі вітання зі студії телеканалу 112 Україна. Дякуємо, що ви обираєте саме нас. Правильний вибір, тому що тиждень у нас був насичений, щільний доволі. Є про що говорити. Безліч оцінок ви чули, бачили у наших студіях. Ну і власне є що підсумувати. А є з ким, безперечно, і є де, тому що я нагадую, що чиста політика залишається територією вільною від політиканства. Ми просимо демонструвати тут справжню політику. Ну і цього разу не виключення. Ми будемо звертатися з цим проханням до наших гостей. Вже зараз нам Юрій Дерев'янко, народний депутат України, раді вас вітати. Добрий вечір. Очікуємо у наших студіях Тетяну Острікову, і так само скайпом з нами буде вже незабаром Олексій Гончаренко. Власне, є безліч запитань і до нього. А ми з Олегом Білецьким зараз озвучимо важливу інформацію. Олеже, привіт. Привіт, Аню, вітаю, звичайно, і пана Дерев'янка, також Олексія Гончаренка, який буде з нами на відеозв'язку. Я сподіваюся, що от-от з ним матимемо зв'язок, та, власне, вже і зараз є. Вітаємо. Так, Олексій, у вас, Тетяну Острікову, буквально з секунди на секунду теж зможемо побачити в студії. Ну, але одразу давайте до тем. Перед тим я лише нагадаю, що мікрофони відкриті, все працює в штатному режимі, тому будь-яка ремарка, слушна, звичайно, вона має бути в ефірі. Отож, тепер офіційно, після заяв категорично проти торгівельної блокади Донбасу цього тижня, українська влада її таки легалізувала. Рішенням Ради нацбезпеки будь-яка торгівля з окупованими районами офіційно заборонена. Контролювати виконання цього рішення тепер зобов'язані не активісти, а силовики. Міністерство внутрішніх справ України, Національна поліція України, Національна гвардія України за участі Служби безпеки України невідкладно забезпечити виконання цього рішення, припинивши переміщення вантажів через лінію зіткнення залізничним і автомобільними шляхами. Створити умови для залучення громадського контролю щодо виконання цього рішення. Ну, щоправда, вдовольнило рішення про початок блокади не всіх. Критики такого рішення знайшлися і у владній команді, і в опозиції. Моя точка зору незмінна. Ця блокада, вона дає лише шкоду, але треба розуміти, що ту блокаду, яку об'явив РНБО, то це реакція жодної різниці між Ахметовим, Коломойським, Пінчук. Це монополісти, в руках яких в якості заложників перебуває вся держава. Які особисті прізвища там, Ахметов, Шмаметов, мені це абсолютно байдуже. Ще декілька днів тому президент і прем'єр-міністр критикували блокаду, показували цифри, наскільки це шкідливо для країни. А вчора практично очолили цю блокаду, і це була абсолютно непослідовна, слабка позиція. Тому я вважаю, що вчора була, ми вимагаємо відміни цього рішення, тому що це зупиняє виконання мінських угод, які весь світ признав як єдиний дипломатичний шлях вирішення конфлікту, і це відштовхує ці території і людей від нашої країни. Ну, по-різному можна ставитись до такого рішення, позитивно чи негативно, але воно є доконаним, і цього тижня його таки ухвалили. От одразу хотілося б звернутися до Олексія Гончаренка, як до представника якраз блоку Петра Порошенка, щодо того, а якою є логіка зміни цієї позиції, чи вона дійсно була змінена, ця державницька владна позиція, та, коли спочатку йшлося про те, що ні, ця блокада не потрібна, ну і потім все ж таки вирішили, що називається, очолити цю блокаду. Прошу, пане Гончаренко. Дякую, але мені здається, ви трішечки плутаєте, що було спочатку, що було потім. Від самого початку влада казала, що розрив відносин з підприємствами, які працюють в легальному українському полі, навіть знаходячись на окупованій території, але працюють в легальному українському полі, сплачують податки і таке інше, це неправильно. І це зашкодить Україні. І історія і життя довело, що саме так і було. Але коли, користуючись цією блокадою, чи навмисно, чи ненавмисно їх використали учасників цієї блокади, але в результаті терористи віджали підприємства, захопили підприємства, і воно все перейшло під контроль терористів та Курченка, ну і там, я не знаю, когось ФСБ, то, звичайно, продовжувати співпрацю з такими підприємствами вже не було жодного сенсу. І держава приймає відповідальне рішення, влада приймає відповідальне рішення перервати зв'язки з ними. Бо ситуація змінилася. Але коли цю блокаду починали,
то краще б її не починали. Ну, так, Олексій, ми тут не плутаємо нічого жодним чином. От ми точно нічого не плутаємо. Тому що, знаєте, у нас тут перед нами зараз перед нами зараз безліч заяв. Ну, можливо, да, можливо, ті, хто коментував. Безліч заяв, і вся країна чула ці заяви впродовж останніх тижнів і місяців, та ну там 2 місяці слухали. Власне, дійсно зміна позиції була. І коли Гройсман говорить, що блокада це злочин, там місяць тому, да, а потім говоримо: ну добре, ми формалізуємо цей злочин, який, да, за словами Гройсмана, за його визначенням, тому що є віджаті підприємства, ну і, власне, задля їх повернення маємо піти на цю формалізацію. Ну, тому розумієте, що в мізках всіх нас відбувається, і хочемо знайти цю логіку, і тому ми вас запрошуємо її шукати. А можна я два слова лише додам? Ну, звісно. Дякую. З чим я повністю з вами погоджуюсь на 100%, це з тим, що з самого початку треба було реагувати владі по закону. А саме, ніхто не має права блокувати залізничні шляхи, ніхто не має права будувати редути якісь на залізничних шляхах, і треба було відразу це припинити. Пояснити чому, пояснити всю логіку, але влада пішла по іншому шляху, все намагалися якось домовитись, забувши, що ми живемо не в вакуумі. І цією ситуацією скористається ворог. Що він і зробив? Тому ось тут я з вами на 100% погоджуюсь, що треба було, коли порушується закон, на це треба реагувати відразу, бо в інакшому випадку все закінчиться набагато гірше. Тут цікаво, насправді зараз ми, пане Дерев'янко, доєднаємо до дискусії реагувати за законом. Ну тут, слухайте, ніхто не посперечається, правда? Завжди дій за законом, навіть якщо не знаєш, що робити. Та? Всі про це згадують постійно у студіях, але чомусь, ну, знаєте, у цій площині закону якось так, ну, діють не завжди. Причому, дивіться як, виходить, от як правоохоронцям взагалі у цій ситуації бути? А вони опиняються між молотом та ковадлом, фактично. Тому що, з одного боку, дійсно, за словами пана Гончаренка, і за цією логікою дій по закону. З іншого боку, ось вам активісти, ось вам величезна частина суспільства, яка буде невдоволена. Та потім, знаєте, подивившись на реакцію суспільства, ще й свої зіллють, фактично зроблять стрілочниками тих, хто зараз буде діяти по закону. Ну, такі прості поліцейські, прості правоохоронці, нацгвардійці, ну, хто б це не був. От як з цього замкненого кола виходити? Ви знаєте, якщо б влада діяла по закону, то цієї блокади, можливо, навіть би не було. Але влада свідомо порушує закон, і мало того, порушуючи закон, вибудовує навіть різні брудні схеми, в тому числі і ту торгівлю на крові, яку вони започаткували і здійснювали, саме тому і виникла блокада. Я хочу пояснити, що я маю на увазі. В 2014 року Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо диверсифікації постачання всіх необхідних матеріалів, всіх необхідної сировини із непідконтрольної території. І ще у 2014 році, коли було зрозуміло, що ми маємо окуповані території, то таке рішення було владою прийнято. Цією ж владою, насправді, частиною цієї влади. Влада натомість за ці 2 роки нічого не виконувала, майже 2.5 роки, продовжила цю торгівлю, продовжила контрабанду поруч з цим. І, звісно, це обурило і тих людей, які воювали, тих людей, які закінчили, вже мобілізувалися, активістів. Тобто, це виникла природня реакція на той безлад і на то порушення закону владою, яке вони робили. Далі. Коли це сталося, а стало мало того, попри це ще вибудовувалися цілі окремі схеми для того, щоб забезпечити надприбутки для олігархів, для того, щоб олігархи далі отримували максимальні, підкреслюю, доходи від українців, від кожного українця через НКРЕКП, через так звані Роттердам плюс тарифи і все інше. Тому, коли ця ситуація виникла і коли блокада вже стала очевидною і активісти заблокували, то влада намагалася розблокувати їх, наших активістів, розблокувати силою. І ви бачили, яка була миттєва негативна реакція суспільства. Не тільки громадян, а й в тому числі і цілих окремих сільських, селищних, міських, обласних рад. Це цілий парад у цих сесій відбувся буквально за кілька днів. От. З жорсткою позицією припинити силове розблокування, врегульовувати це питання мирно. Перейти до врегулювання цього питання через закон про окуповані території і таке інше. Тому, коли ми говоримо, що сталося далі, то насправді це є велика перемога громадянського суспільства, це велика перемога є активістів наших в тому, що таки заставили владу діяти адекватно. І президент реально злякався. Він злякався тої хвилі, яка почала відбуватися, і те рішення, яке вони прийняли. Натомість, я переконаний, що їм в тому числі підіграли ті, хто знаходиться сьогодні і керують цим ОРДЛО, тому що
Подивіться, яка позиція була Росії, окупанта. Позиція окупанта, блокування – це погано. Позиція ОРДЛО, ДНР, блокування – це погано. Блокування – це погано. Позиція уряду блокування і президента блокування – погано. Створили умови, за яких начебто ці всі підприємства сьогодні постали підконтрольні ЛНР, ДНР. І дуже важливо, щоб не сталося так, що через тиждень або через два, начебто ці підприємства знову віддадуть, і це все буде знову розблоковано. Пару спустили, люди розійшлися, начебто влада взяла ситуацію під контроль. Але щоб дуже важливо, щоб цього зараз не сталося. Тому що Турчина, він говорив про перший і другий пункт Мінську, не тільки про підприємства. Власне, тут уже це було озвучено, це всі чули. І тут вже важко буде зробити те, про що ви зараз говорите. Але менше з тим, ми ще повернемося до цього. Логіку вашу абсолютно зрозуміло. Ви так, да, ретельно, детально. Да. От каже, президент злякався, пан Дерев'янко. Ну, звісно, тут ми почуємо представника БПП зараз. Да, Олексій. Дякую вам. Ну, я хотів би декілька коментарів. Перший. Коли кажуть, ось всі мобілізовані, ну це неправда. Я знаю, не можна казати, ніхто не має права казати від імені всіх воїнів, всіх добровольців, там всього Майдану, всього суспільства. Ніхто такої не має права. Ні одна людина. І організатори блокади тим більше. Коли був редут цей в Торці розблоковано, то виявилося, що 40 людей 8 пройшли АТО. Так, 8 людей – це 20%, це багато. Але це жодним чином не всі. Це по-перше. По-друге, знаєте, з тією логікою, яку зараз мій колега пан Дерев'янко нам каже, то давайте підемо далі. А ми всі знаємо, що відбуваються нечесні суди, там дуже багато корупції в судах. Ми всі це знаємо? Всі це знаємо. Так давайте, нащо ми тоді кожен день приймаються десятки, сотні судових рішень? Давайте прийдемо тоді, розбомбимо всі ці суди, заблокуємо їх. І хай активісти, хай громадяни самі виносять свої рішення судові замість судів. Ну, мені здається, кожній людині зрозуміло, що тоді держава вже існувати не буде. Що треба не замість судів щось робити, а викорінювати корупцію судів. Але ми не можемо замінити суддівську систему з собою, чи громадянами, чи волонтерськими організаціями. Але нам пропонують саме таку логіку. І остання, третя. Сказав пан Дерев'янко, вітаю вас усіх з перемогою. І я вітаю вас усіх з перемогою. Що ж, з чим же ми перемогли? Втратили 20 мільярдів гривень державний бюджет. Втратили робочі місця для багатьох українців, втратили, слава Богу, вже зима закінчилася, і вона була не така жорстка, як могла бути. Все це ми втратили. А що ж ми набули? Коли починалася блокада, нам казали, що це робиться для того, щоб визволити заручників і тих, хто знаходиться в полоні, в бойовиків і росіян. Я хочу, щоб назвав пан Дерев'янко хоча б одне прізвище звільнено. А яку умову президент виставив зараз, щоб розблокувати? Це повернення підприємства Ахметова? Жодної умови по визволенню наших хлопців. Жодної. Ні одної. Причому це не до того. Це ціна цинізму і ціна цієї торгівлі. Що сьогодні, коли мова йде про визволення наших заручників і наших людей, які наших бійців, які там є сьогодні, президента сьогодні це віддати назад підприємство Ахметова і відновити цю торгівлю. Ні, давайте тоді будемо чесними. Ваша риторика і ваша логіка про суди, вона абсолютно неадекватна з точки зору того, що відбувалося по блокаді і по порушенню ними прийнятих рішень РНБО ще 2014 року. І не забезпечення диверсифікації постачання і вугілля, і сировини, і всього іншого. Натомість підняття для всіх українців електроенергії вдвічі і втричі, забезпечуючи цю необхідність. Вибачте, я тоді буду теж казати з вами одночасно. Я вам можу назвати прізвища полонених, які були звільнені завдяки Мінському процесу, завдяки президенту і його зусиллям по прізвищах, починаючи з Савченка, про яку знають всі, і далі Афанасів, Солошен, ну їх десятки прізвищ. І Росія вже сказала про Мінський процес. А я питаю вас про одне прізвище. Назвіть мені одне прізвище. Назвіть мені одне прізвище, кого звільнили внаслідок блокади. Причому тут Мінський процес? Ще раз повторюю. Ваша позиція по Мінському процесу співпадає з Росією, хочу звернути вашу увагу, і з ОПО-блоком. Так само, як співпадала ваша позиція по блокаді із агресором, з Росією, із ОПО-блоком, один до одного. Причому тут Мінський процес сьогодні до розблокування? Якщо сьогодні блокувальники сьогодні вимагали звільнення наших заручників, то я дивуюся, чому президент також не вимагає звільнення заручників, а вимагає тільки повернення цих підприємств назад.
Може, ви, пан Юрій, звільнили хоча б одного заручника? Я вам ще раз пояснюю. Вимога президента питаю. Повинна бути така хто сама, як і блокадників. Звільнення заручників назад. Хто, як не звільнення заручників назад, а не повернення Ахметова його підприємства. Ще раз я вас питаю. Кого звільнили блокадники своєю блокадою? Прізвище тих, кого звільнив президент своєю діяльністю, я вам можу назвати. Я питаю вас хоча б одне прізвище, кого звільнили блокадники, чи може ви з вашою позицією. Назвіть ці прізвища. Президент зобов'язаний виконувати функції, покладені на нього. А ви не зобов'язані? Коли президент сьогодні ці функції не виконує і умови розблокування вимагає не звільнення заручників наших, а вимагає повернення просто підприємств Ахметова назад, це зовсім інші речі. Про це ми з вами говоримо. Тому, будь ласка, не маніпулюйте. А ми говоримо саме те, і ваша позиція, ще раз вам повторюю, сьогодні по Мінську, яка ніякого відношення до блокади сьогодні немає, повністю співпадає з речниками агресора країни Росії, з речниками Опоблоку і таке інше. Пане Юрію, ви можете це повторити ще три рази, я розумію, ви не що чуєте, тому що ви перебиваєте, я тому знаю, ви не чуєте. Я знаю, що Гебельс чіп казати якомога більше разів повторити неправду, і тоді люди вирішать, що це правда. Повторіть тому ще три рази, і може це якось підвищить шанс. Друзі, шанс. Ну дивіться, давайте от ми зараз не будемо повторювати тут по три, по чотири, хто більше разів. Насправді, от аналогія ця суддівської системи, вона б дійсно була дуже доречно актуальною. А якщо там активісти прийшли би, сказали, там ми хочемо сісти на ці схеми надприбутків, на яких сидів хтось інший. От, але власне тут, ну я не знаю. Я розумію, про що Гончаренко говорить, про те, що інституційний функціонал держави, а зараз, ну, він не дуже працює, заходять представники суспільства. Ну, так завжди буває. І різні. Але різні, рішення РНБО з різними прийнято. Мотиваціями, Юр. З різними. Яке не виконувалося. Да. Ну, і от ми зараз поговоримо до того, як далі ситуація може розгортатися, тому що дійсно тут цікаві можуть бути моменти. Доки у Києві готувались до запровадження цієї офіційної блокади, яку так по-різному, як ви чуєте, оцінюють, да, на самому Донбасі загострились конфлікти між учасниками так званої громадської блокади залізниці та правоохоронцями. Активними учасниками подій стали народні депутати, які відкрито йшли на конфронтацію з правоохоронцями. Ім'я, яке у звітах поліції згадувалось найчастіше, це, ви добре знаєте, це Володимир Парасюк. Це приїжджаємо! Оцінки дій представників опозиції та силовиків знову лунали абсолютно різні, навіть всередині однієї фракції парламенту. Це є слабкістю з боку влади. Я так розумію, що дехто або в адміністрації президента, або в міністерствах вважає, що це є проявом сили, тобто намаганням все ж таки показати, в кого є в країні монополія на застосування влади, але я думаю, що в очах виборців, в очах аудиторії це є слабкістю, тому що нікому нічого не пояснили. Парасюк, і Сім'янченко, і Пастух, і Єгор Соболєв. Слідство, напевно, з'ясує рівень залучення кожного з них до нанесення тих збитків державі. Ну і відповідно, можливо, будуть відповідні підозри і подання Верховної Ради на зняття депутатської недоторканності, притягнення до кримінальної відповідальності. Якщо Насіров зараз знаходиться в СІЗО за нанесення збитків державі, то чому, наприклад, Парасюк або Сім'янченко за ті самі, але насправді більші збитки, мають уникнути покарання? Ну, тепер ми поцікавимось думкою Тетяни Острікової, в тому числі з Самопомочі. По-перше, вечір добрий. І от давайте ще раз згадаємо заяви колег. Говорить Мустафа Наїм, що це є слабкість. Чи я слабкість, з вашої точки зору? Ну, і тут, напевно, не треба сперечатися з тим, що виглядає це неналежним чином, ненормально, як мінімум. Погодьтеся. Добрий вечір. Я уважно слухала, як тут колеги сперечалися між собою щодо блокади і рішення СНБУ. Можу прокоментувати наступним чином. Очевидно, влада думає, що для того, щоб встановити справжню і правильну блокаду, треба розігнати несправжню і неправильну. Причому від тої несправжньої псевдоблокади, як вони зараз в їх темниках БППшних написано, а від псевдоблокади були збитки державі. Причому збитки зовсім різні. 36 мільярдів була сума. Сьогодні Гончаренко каже 20, а прем'єр-міністр казав 4. А очевидно, від їх справжньої блокади, яку ввели рішенням СНБО і указом президента, державі настане повне щастя.
Я можу дати відповідь на питання пана Вінника, яке зараз він озвучив у вашій вставці. Чому Насіров має сидіти в тюрмі за заподіяння збитків державі, а Соболєв, Семенченко і Парасюк чомусь не притягнуті до відповідальності? Я можу пану Віннику і всім нам це пояснити. Тому що між заподіянням збитків державі і певними діями чи бездіяльністю повинен бути причинно-наслідковий зв'язок. Це знає кожен юрист, що причинно-наслідковий зв'язок є обов'язковою ознакою об'єктивної сторони складу кримінального правопорушення. Так от, якщо державі і були якісь збитки заподіяні, то варто говорити про те, що це псевдозбитки, по-перше. А по-друге, це збитки, які були заподіяні внаслідок наймасштабнішої енергетичної афери, введення формули «Роттердам плюс». Це збитки, які заподіяні внаслідок того, що не визнана окупація і окупована територія не визнана окупованою територією, що дає можливість, давало можливість протягом 3 років війни торгувати з окупантами і фактично сплачувати в бюджет окупаційної влади частину податків, що встановлено рішеннями українських судів і поданнями Служби безпеки України, що 47% з прибутків підприємств, які здійснюють свою діяльність на окупованій території, йшло в бюджет окупанта. Це рішення українських судів від грудня 2016 року. Оце збитки державі. І за ці збитки повинен відповідати не Семенченко і не Соболєв, а зовсім інші люди. Пані Остріко, ну тут давайте, по-перше, дійсно з'ясуємо щодо цих різних цифр, яким чином збиткуємо. 36 мільярдів лунало і 24, це вже з ваших слів. От є можливість напряму поставити запитання Олексію Гончаренку, дійсно, де там розбіжність, те, про що ви чули, так от, пані Острікова, щойно говорила. Ну і першу причиною всього, дійсно, що було щодо блокади? Прошу. Я вже свою думку кілька разів сказав. Єдине, що я можу повторити, це те, що, на жаль, ось нам кажуть всі про перемогу, ми чогось досягли. Чого ми досягли? Тобто ось нам зараз кажуть, що там від цих підприємств отримували якусь користь, там, да, бюджети терористів. Ну, по-перше, а хто нам сказав, що кордон закритий навколо окремих районів Донецької та Луганської областей? З обох боків? Ні. Тобто сьогодні то вугілля, яке видобувалося, раніше йшло в Україну. Тобто вугілля видобувалось на українських шахтах, в українських надрах, українськими шахтарями, йшло на українські електростанції для того, щоб дати енергію в українські оселі. Зараз це вугілля, воно що, його ніхто не буде брати? Шановний пане Гончаренко, я, по-перше, не казала про перемогу, так що не маніпулюйте. А по-друге, дайте відповідь чітко на просте питання. Чому це українське вугілля купувалося за ціною «Роттердам плюс»? І от на цій відповіді ви порахуєте збитки і тих, хто їх заподіяв. Я жодного разу не перебив вас, пані Тетяна, тому, будь ласка, давайте будемо чемними один з одним, нам вже далі працювати і бути в одному залі, і якось співпрацювати в будь-якому разі. Я вас вислухав кожне ваше слово, а тепер я даю свою відповідь. Так ось, я повторюю, що це вугілля, воно все одно піде, в Росію буде використано, воно буде продаватись. Я ще не здивуюся, що... Це ви нам пояснюєте, як буде виконуватись указ президента? Це ви вже наперед знаєте плани влади пустити це вугілля через Росію, але по-любому, щоб воно купувалося по ціні «Роттердам плюс»? Цікава думка. Можна я додам, тому що я так розумію, що... Ну, давайте тоді, може я взагалі тоді відключусь чи як. Ну, бо якщо мене перебиває пані Тетяна, пан Юрій побачив, що, о, дивіться, можна перебивати, буде те, що пан Юрій мене перебивати. Так справа не піде. Так ось, то вугілля буде так далі видобуватись, воно буде виходити, на жаль, з цих районів, через повністю неконтрольований Україною кордон з Російською Федерацією. Тобто там все буде працювати. Інша історія, що будемо робити всередині країни ми сьогодні, коли нас нема іншого шляху, ми не можемо ніде більше отримати то вугілля, яке нам потрібне. І ось про це треба казати. І якщо б коли вийшли так звані блокадники, вони б поставили собі за мету. Бо вони казали взагалі, що ми полонених повертаємо, жодного полоненого не повернули. Якщо б вони поставили собі за мету і сказали нам, тут контрабанда, ми хочемо це зупинити, то я би перше стояв поруч з ними. І я вірю, що в нашій державі це цілком можливо, що там була і контрабанда. Але коли вони сказали, ми хочемо перервати будь-яке сполучення України з окупованими територіями і українськими підприємствами, які там є, навіть такими, які є корисними для нас,
То це, вибачте, це ми що кажемо? Що ми на зло кондуктору пійдемо пішком? Дуже це не принцип, за яким будується держава. Дуже шкода, що ви не почули про те, що говорили блокувальники, що 80% із тих товарів, які переміщуються, це контрабанда, це пункт перший. Пункт другий. Якщо ви не зрозуміли, що таке перемога, то пояснюю. Перемога – це те, що уряд і влада повинна виконувати норму закону. Закону, який вони самі приймають. Перемога якраз в тому і полягає. А закон полягає в тому, і рішення, яке треба було виконувати, що рішенням Ради національної безпеки і оборони ще в 2014 році було прийнято рішення не торгувати з цими територіями і забезпечити альтернативне постачання всіх видів палива необхідних, і в тому числі матеріалів. І вони це не виконували. І в цьому саме полягає перемога. Це перше. Друге, коли ви говорите про те, що ви хотіли би стати разом з нашими активістами і тими людьми, які блокували поруч, блокувати контрабанду, так ви ж не стали. Ви ж не стали, а разом всі створювали таку величезну піар-кампанію дискредитації цього процесу. Величезну піар-кампанію. І цього вам не вдалося зробити. Тому що суспільство не підтримало позицію влади і позицію агресора, не підтримало. І саме це, коли суспільство не підтримало, і також воно не підтримало силові сценарії, і силові сценарії на Донбасі, і навіть силовий сценарій в залі Верховної Ради, коли ви додумались взяти, використати наших офіцерів, наших поліцейських, які несуть службу, для того, щоб створити піар-майданчик в Верховній Раді через силу. Через силу заводячи абсолютно посторонніх людей. Через яку силу? Через силу заводячи. Я вам зараз поясню, не перебувайте, будь ласка. Ви ж самі не любите, коли вас перебувають. Через силу заводячи людей, офіцерів, зал Верховної Ради, які заборонено прямо законом, без дозволу головуючи на той момент часу, без дозволу, без рішення Верховної Ради, для того, щоб перетворити Верховну Раду на піар-майданчик, далі пропаганди оцієї позиції, яку ви займали. Але ви навіть не подумали про те, що рівно через кілька годин президент прийме рівно діаметрально протилежне рішення. Тому, ви знаєте, це також не сприймається добре ніким, ні суспільством, ні депутатам Верховної Ради. Тому що навіть Янукович цього собі не дозволяв робити, силою в порушення регламенту, порушення Конституції, заводити у Верховну Раду озброєних людей для того, щоб перетворити це на піар-майданчик. Далі займатися тим, тою пропагандою, якою ви займались. Так, ну, на жаль, бачимо, що технічно поки що не може Олексій Гончаренко відповісти. Буквально от секунди на секунду ми відновимо зв'язок, але дійсно, давайте ще або раз... Або образився, Олег. Так, або образився, що перебиваємо. Да? Сказав же пан Гончаренко, каже, я ображуся, буде мене перебивати і взагалі відключуся. Ви не ображайтеся, ну ми ж хочемо почути. Я просто, насправді, ми з Олегом Білецьким всім нагадуємо, що у нас відкриті мікрофони і у нас дискусія. Якщо ми вже у студіях не можемо вибудувати дискусію, то як вона буде вибудовуватися у тому місці, яке призначено, власне, покликане бути майданчиком для дискусії, так? От, ну ви зрозуміли, про що йдеться, да, Олеже? Про ну, що так. Ми будемо я сподіваюся, говорити? Що Олексій Гончаренко теж нас зараз чує, він зможе відповісти, і потім так само ще надамо слово Тетяні Острікій, Олексію. Ну, я думаю, що чули, в принципі, все, та, про що зараз говорить Юрій Дерев'янко. Я, я хотів би відреагувати. Ну, по-перше, це був страшний силовий заколот, коли чотири ветерани АТО, справжні ветерани АТО, не ті, які там себе називають лише ветеранами АТО, а ті, хто дійсно воював, і ті, хто проливав кров за цю державу. Коли вони прийшли беззбройні в Верховну Раду для того, щоб сказати, як себе поводив наш колега. Наш колега, бо пан Володимир Парасюк – це наш колега. Це може неприємно визнавати, але це факт. І коли він, прикриваючись депутатським мандатом, бив людей, які проливали кров за Україну, то вони мають право прийти і сказати про це. І хочу нагадати вам норму регламенту, яка каже, що якщо 150 народних депутатів вимагають того, щоб якась людина виступила не в сесійній залі Верховної Ради, то вони мають на це право. Пані Оксана Сироїд не поставила це питання на голосування. Що вона використала? Пані Оксана Сироїд багато років працює при владі, експертом, помічником народного депутата. Вона знає регламенти. Пан Юрій Береза, звичайно, який перший раз обраний, який пройшов свій шлях, був командиром добровольчого батальйону, воював за Україну, він не знав цих якихось деталей. Він знає, що 150 людей може. Він каже, БПП та Народний фронт – це 150. І перш, звичайно, по регламенту, спочатку треба було проголосувати, далі їх завести. Але, на жаль, він зробив інакше, бо він просто якихось нюансів регламенту не знає. Олексію, але це, що таке страшне порушення, тобто з боку, я закінчую. Тобто, з точки, мені 10 секунд. З точки зору Оксани Сироїд, беззбройні ветерани АТО в залі Верховної Ради – це злочин, а блокування залізничних шляхів –
всередині власної країни. Це не злочин. Якщо не знав пан Юрій Береза, то охоронці, які також охороняють вас і Верховну Раду, чудово знали. І вони нікого не пропускали і не мають права пропускати. Натомість ви, ваші депутати БП, Народний фронт, грубою силою відсторонили цих охоронців, які виконують свої службові обов'язки, які такі самі, як офіцери поліції. І грубою силою відсторонили і завели цих людей. Тому що жоден охоронець, навіть коли він не знає депутата в обличчя, він вимагає нього посвідчення народного депутата, тому що він виконує закон. А якщо ви вважаєте, що в такий чи інший спосіб може закон порушити, так само, як і ситуацію з Донбасом, і з блокуванням цієї торгівлі на крові, то це просто вписується в загальний підхід. Тобто все ніби закон є, але ми якщо можемо, то порушуємо, якщо хочемо, то порушуємо, тому що ми є влада. То оце є неприйнятно, розумієте? Ви є влада, вас є 150 найбільше депутатів, так виконуйте, будь ласка, закон. Не знущайтесь над законом, не топчіть ні парламентаризм, ні демократію, ні конституцію. От про що йдеться. Ну, ви кажете про охорону. Ми у цій студії говорили впродовж кількох днів, чому так сталося, і про охоронців. Ви говорили, боже, якби вони всі були такими, як Вахтерою у Феофанії, то все було б інакше. Але насправді, дивіться, Олексій Гончаренко нашу розмову про блокаду розпочав з гарної формули. Діяти завжди треба по закону, правда? От, і, власне, запитували ми у цій студії у Юрія Берези. Ну, слухайте, а чому не підготувалися більш ретельно, аби все було дійсно і не тільки по духу, а й по букві закону абсолютно, да, повним чином. Він говорить, ну як, ну от ми домовилися, три фракції, БПП, Народний фронт та Радикальна партія Ляшка, ми домовилися, що ми заведемо цих людей і що ми готові голосувати. А на питання наше, журналістське, чому ви не домовилися так само з пані Сироїд, ну якщо ви там вже домовлялися, да, ну окей, ну давайте діяти за регламентом, попередьте, про свої напрацювання, про те, що у вас є ці 150 голосів, ну можливо навіть на списочок так візьміть, да, щоб кожен свій підпис поставив, аби ну мотивувати. Ну не знаю, відповіді ми не почули. Ну це така історія. Давайте ми ще пані Острікову, потім Олексій Гончаренко, звісно, відреагує. Пані Тетяно, оскільки Олексій Гончаренко говорив дуже довго, то я теж дозволю собі зразу прокоментувати декілька озвучених ним не зовсім правдивих інформацій. Все би було можна списати на те, що пан Береза такий, знаєте, собі не дуже освічений в питаннях регламенту бойовий офіцер. Якби, ви знаєте, в кулуарах парламенту біля кабінету спікера Верховної Ради в той час не був лідер Народного фронту Арсеній Петрович Яценюк, який особисто керував спецоперацією по захопленню трибуни парламенту і захопленню будівлі парламенту. Я сподіваюся, пана Гончаренко немає сумнівів в компетенціях пана Яценюка як колишнього спікера Верховної Ради на предмет знання регламенту. Це перша позиція. Друга позиція. Те, що відбулося, це насправді є кримінально каране діяння. Тому що це стаття 341 Кримінального кодексу. Захоплення будівлі органу державної влади з метою перешкодити його роботі. Була захоплена будівля, під захопленням будівлі при цьому розуміється незаконне проникнення до неї. Ми підняли всі інструкції щодо заведення сторонніх людей в Верховну Раду і, зокрема, в зал пленарних засідань. І жоден пункт цієї інструкції не був дотриманий саме при заведенні цих чотирьох співробітників поліції. Більше того, було грубо порушено статтю 5 закону України про регламент, яка говорить, що під час пленарного засідання в залі Верховної Ради можуть знаходитися виключно народні депутати і технічні співробітники. Якби хотілося дотримати процедури, то була би подана спочатку заява, при цьому для цього не треба 150 підписів, достатньо заяви одного народного депутата про те, що він бажає, щоб інші люди під час пленарного засідання виступили в залі пленарних засідань Верховної Ради. Ця заява була би поставлена на голосування головуючим. В той час це була віце-спікер Оксана Сироїд. Є у вас 150 голосів? Будь ласка, ці люди заходять. Немає? До побачення. А те, що відбулося, це брутальне знищення парламентаризму і брутальна демонстрація сили, що так може бути захоплена влада. Ми вважаємо це неприпустимим, і відповідна заява написана віце-спікером парламенту до Служби безпеки і до Генеральної прокуратури. Давайте дамо Олексію зреагувати. Можливість просто дати покроково. Ну тому що ми просто забудемо. Я дуже коротко реагую. Ви побачите, ніхто жодним чином, якось ми про регламент, про що завгодно йде мова. Але ніхто жодним чином не дає оцінок діям Парасюка.
який, прикриваючись депутатським мандатом, бив ветеранів АТО. Ви про це не хочете хоча б одне слово сказати? Хочемо. Ви нам стільки про регламент розповіли, чому ви про це скажете? О, тоді я даю вам слово. Пане Олексію, я тоді дозволю собі ще подіях Парасюка прокоментувати. Ви знаєте, як парламентар, що є певні процедури. Якщо співробітники поліції хотіли повідомити громадськість, суспільство, владу про злочини, вчинені народним депутатом Парасюком, їм не треба було бігти на парламентську трибуну в незаконний спосіб. Ті народні депутати, які їх завели, зокрема Береза, Гращенко та інші, могли скористатися своїм правом невідкладного прийому у генерального прокурора і спільно з цими співробітниками поліції повідомити особисто генеральному прокурору про злочини, вчинені проти поліції народним депутатом Парасюком. Буде кримінальне провадження, буде подання в Раді, будемо розглядати згідно регламенту, згідно правового порядку, встановленого в державі. А якщо, хочу доповнити, а якщо ці народні депутати хотіли зробити прес-конференцію чи брифінг, також відповідно до закону про регламент, вони це могли зробити в кулуарах Верховної Ради, де відбуваються брифінги і прес-конференції. Натомість не треба було брутально демонструвати силу всередині парламенту, розколювати суспільство, яке і так страшенно наелектризоване і розділене з подіями блокування торгівлі на крові в Донбасі, і не робити оцих страшенних проблем стосовно порушення закону і Конституції. Тому, коли ми говоримо про те, що є влада у руках людей, які сьогодні складають нібито більшість, то важливо, щоб ця влада використовувалася так, як передбачено законом і Конституцією, а не так, як передбачено на власний розсуд. І, власне, це те, що ми оцей ланцюг справ, які ми зараз обговорюємо, це зайвий раз підтверджує, що на превеликий жаль, ні для БПП, ні для Народного фронту, ні Конституція, ні закон не є тим дороговказом, який вони збираються виконувати. Ви посмотрите, какие чудеса эквилибристики и гимнастики словесной употребляют мои коллеги, чтобы только не прокомментировать действия Парасюка. Причем здесь генеральный прокурор сейчас? Оцінку давати смісту має. Ми причем здесь оцінку давати смісту? Ми політики. Ми всі видели это видео. И извините, я даю этому свою оценку, общество дает этому свою оценку, вы не хотите дать этому свою оценку. Это ваше право. Будьте генеральный прокурор сперва дал уголовно-правовую оценку в установленном законом порядке. А я вам говорю, дайте политическую оценку. А политическую оценку мы дадим тогда, когда будет в Верховном Совете представление о снятии неприкосновенности. Причем здесь представление о снятии неприкосновенности? Политическую оценку. Я думаю, людей больше интересует юридическая оценка. Конечно. Понятно. Тогда вот теперь, уважаемые телезрители, вы видите, почему до сих пор не ликвидирован институт депутатской неприкосновенности. Потому что этот институт, к сожалению, развращает таких морально нестойких депутатов, как Парасюк, развращает их до такого состояния, когда Алексей, они... Алексей, у вас есть коалиция, мы готовы проголосовать за изменения в Конституции. Вносите. Алексей, ваш президент тримає зміни до Конституції. Ваш президент. Ми готові голосувати. У вас є коалиція 226 голосів. Ваш президент тримає цей за зміни до Конституції стосовно... Я голосував, откройте і посмотрите, голосували. Ви не до громадян звертайтесь, не до телеглядачів, а до президента, будь ласка, керівника вашої де-факто фракції, щоб він вніс зміни до Конституції, і ми разом з вами проголосували. І ви не будете так палко популізмом займатися від імені своєї фракції чи від себе особисто. Президент сьогодні має внести до другого читання зміни до Конституції, які проголосовані в першому читанні. Ще раз, президент внес этот законопроект, я голосував за нього в першому читанні. Ви голосували в першому читанні. Я голосував по кожній фамілії. Пане Олексій, ви голосували в першому читанні, закон потребує другого читання. Новинському. Пане Олексій, я по всім голосував. Закон, я вам просто нагадаю, ви мабуть забули. Ви голосували за перше читання, але він, на превеликий жаль, потребує другого читання. І це залежить від президента. Нехай внесе в зал Верховної Ради, ми проголосуємо. І побачимо, як ваші депутати з вашої фракції голосують. Іменно президент і внес цей законопроект, він автор законопроекту. Ми дуже дякуємо президенту і будемо його просити разом з вами внести цей законопроект до другого читання. Посилаючись на вас, як на одного з керівників фракції БПП. Рубію. Что же мы не блокируем? Что же мы не блокируем и не строим редуты? Что вокруг того, что почему Порубій не виносить этот вопрос в зал? Олексій, вам, напевно, в інструкції не написали. Президент не вніс. Він ще чекає у адміністрації президента цей закон. Він не внесений в Верховну Раду. Він до другого читання. А що ви всі в інструкціях, друзі? Тут люди зараз...
автор этого открывается Рада Гофтюэй и смотрим, кто автор этого законопроекта. Это президент. Правильно, так він і мені до другого читання. Ви ж правильно говорите. Дякую. Перше читання ми проголосували, а друге читання чекаємо. Дивіться, от тут така цікава дискусія, чий президент, Дерев'янко каже, це ваш президент, чи наш президент, що, ні, хто що має робити. Ні, я вважаю, що це президент України, але від боку Петра Порошенка. Так, да, ну, власне, власне. І от тут політична оцінка, чи суспільна оцінка, чи народна оцінка, прокуратура. Народна, у нас є такий проєкт, у 22.15, там буде народна прокуратура, і там буде цікаво. Але насправді зараз дійсно тут ми говоримо і про Генеральну прокуратуру, і про функціональні обов'язки, інституційні обов'язки там, да, тієї чи іншої структури, і президента, зокрема. У нас дуже часто так буває, що президент має право, а не обов'язки. В дуже важливому контексті ми про це зараз поговоримо. Про те, що президент нам не подарує. А всім, а особливо вам, друзі, я не знаю, чи ви хочете того подарунку чи ні, дочасні вибори. А президент цього тижня говорив про це. І от, власне, хочеться почути, як ви розцінили, ви засумували, засмутилися, що президент не подарує, чи ви такого подарунка не чекали? Ви знаєте, я вам скажу позицію власної і партії Волі, яку я представляю в парламенті. Ми вважаємо, що нам треба перше ухвалити закон про вибори, який не дасть можливості наступні вибори проводити в такий самий ганебний, корупційний, підкупний спосіб, як це проводилося, як це в нас в Україні проводиться. Тобто, перше завдання – це є закон про вибори з відкритими партійними списками, з виключно пропорційною системою, з мінімальним прохідним бар'єром, щоб дати можливість потрапити туди політичним силам новим. І найголовніше – це заборона політичної реклами, яка здорожчує вибори, щоб ми змагалися ідеями, ідеологіями, і тоді будемо мати результат. Те, що президент сьогодні не хоче проводити вибори, це очевидно. Тому що він не хоче відмовлятися сьогодні від контролю за всіма потоками, коштами, які сьогодні він контролює, і офіційними, і неофіційними. Він втратить владу, і так само його партнер Яценюк також цього категорично не хоче. Тому один за одного тримаються і будуть робити все, щоб ці вибори не проводити. І мало того, будуть робити все, щоб навіть закон про вибори, який вимагає суспільство декриміналізувати цей процес, от виборчий, от в тому числі, вони не збираються робити. Тобто ваша позиція, вибори потрібні, оновлення потрібне, але вже за новим законом, за новими правилами. Виключно, абсолютно. Виключно є позиція. Так, да, повернемося ще, просто мало часу дуже, пані Тетяно. Фракція «Самопоміч» також вважає, що проводити вибори за чинним законом наразі немає змісту, тому що до влади прийдуть ті самі і, можливо, навіть гірші. Це перша позиція. Але те, що це вербалізував президент, є ознакою того, що він бачить таку загрозу, і вона є вкрай небажаною для нього і його політичної сили. І, на жаль, мушу констатувати, що до цього нас можуть стимулювати зовнішні чинники, наприклад, той новий світовий порядок і безпековий порядок, який буде погоджений президентом Трампом з іншими лідерами, зокрема європейських держав, нашого президента можуть одного дня просто поставити перед фактом. Або ти робиш це, або ти йдеш на перевибори. І це дійсно може трапитися. Те, що він вербалізував, ще раз підтверджує, що це може відбутися навіть восени. Навіть незважаючи на відсутність закону і на оті, скажімо так, негативні речі, які могли би... Моя думка, що це може бути просто простимульовано зовнішніми факторами. Угу. Ну, це почули. Давайте ще Олексія Гончаренка почуємо. Перед тим подякуємо Тетяні Острікові, я нагадаю, фракція «Самопоміч». Дякуємо. Дякую вам. От, щодо мотивації, чому це не може статися і чи дійсно не може це статися, щодо дочасних виборів. Олексію, прошу. В Україні може статися все, що завгодно. І ніхто не знає, що станеться. Давайте будемо чесними абсолютно. Але те, що сьогодні сценарій дострокових виборів, він є небезпечним для країни, мені здається, кожній людині це зрозуміло. Подивіться, скільки людей, скільки політичних сил сьогодні працюють проти України, знаходячись як би то в українському політикумі. Уявіть собі, що буде відбуватися на дострокових виборах. Тому цей сценарій є небезпечним, але ніхто не може нам сказати, що ми є абсолютно застраховані від нього. Олексій, ну а от дивіться, підстав, власне, думати про долю коаліції їх більше, ну цього тижня побільшало принаймні, на один депутатський погнет менше, та вже у коаліції. Про Сергія Мельничука зараз я говорю, звісно, є заява про вихід з коаліції. А що скажете? А скажіть мені, будь ласка, коли взагалі Сергія Мельничука хтось відносив до коаліції?
Ну, я, ну, ви знаєте, ви кажете, що стало авторитет менше, де, ну, ніколи. Ну, заява ж не була написана про вихід з коаліції ним. Ну, бачите, так бачите, скільки ще в нас таких є багнитів, яких начебто нема, а вони є, потім вони вийдуть чи не вийдуть. Коли я рахував, і я це кілька разів цю математику казав на телеканалі 112, дуже просту, 142 БПП, 81 Народний фронт, 223, плюс Парубій, Геращенко, 225, Гопко і інші члени самопомочі виключені там з фракції, то 226 і більше. Ніколи Мельничука не рахував, а він ще й зараз вийшов. Ну, тобто, знаєте, той багнет втрачений, якого ніколи і не було. Багнети Шрёдінгера у нас такі, виявляється, навіть є. А, добре, Юр, вам буквально, ну, просто одну фразу можу дати, 10 секунд на завершення. Ви знаєте, насправді коаліції де-факто немає. Сьогодні президент не хоче брати відповідальність на себе стосовно права, не обов'язку, підкреслюю, а права розпуску парламенту і відповідальності за те, що відбувається в країні, от, в парламенті, зокрема. Але я вважаю, що якщо ми не змінимо виборче законодавство, то немає ніякого сенсу йти на вибори взагалі. Тому що ми будемо мати гіршу ситуацію, от, і тільки чесні вибори, вибори без грошей дадуть можливість дійсно рухатись вперед позитивно. Почули вас. Дякуємо. Юрій Дерев'янко, народний депутат України. Олексій Гончаренко, народний депутат України, був Дякую. З нами з Одеси. Дякую. Та скайпом дякуємо дуже за це. Ну і, звісно, Тетяні Остріковій теж кажемо дякуємо.